Урочисто відсвяткували професійне свято і працівники культури Коломийського району. Кращих відзначили грамотами і нагородами, лунали теплі слова вітань, не обійшлося і без святкового концерту. Споконвіку пісня і танець, музика і слово. Витвори майстрів народної творчості були носіями національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. Якщо охопити це все, бібліотеки, народні будинки, будинки культури, виставки, мені здається, що у вас немає жодного вихідного дня. Будь-який захід, озвучення, театральна постановка, мистецький підхід, творчий підхід – це все ви. У нас є великий успіх, я хочу вам за це подякувати. Управління культури зі своїми підрозділами є дуже на високому рівні. І це заслуга тільки вас в цьому. Нас чекають непрості часи, часи реформи, об'єднання. Але дуже важливо, щоб ті напрацювання позитивні, які в нас є, а в нас дуже багато напрацювань, наша культура районна в області на високому рівні, щоб ви і надалі ту іскорку творчу зберегли в своєму серці. Ви є тими людьми, які плекають, які зберігають, примножують духовні скарби, духовні цінності нашого народу. Дякуючи вам, збережений генетичний код нації.